нашими сусідами стала нова сім'я, а їхній батько працював на місцевій телефонній станції. Випадковість? Мама вирізає статтю з газети, де розповідається про росіянку, яка втопилася в озері біля фінського провінційного містечка, а її 12-літнього сина знайшли задушеним удома. Фінський чоловік не знає нічого. У бабусиному селі, на другій стороні затоки, теж не було інакше. Ночі були такі темні, що куди там було наважитися виглянути на вулицю. Не спала, боячись грабіжників. Скільки могла, і при цьому тремтіла. Собака гавкав усю ніч. Ох, не подобається це мені. Зовсім не подобається. Інколи засинала на якийсь час. Інколи не спала, склавши руки навхрест, аж поки не чула, як бабуся переверталася на скрипучому ліжку і ставала на підлогу, і йшла вранці на кухню запалювати вогонь у печі. Тобі треба залишити собаку нам, у цьому селі. Тобі треба... У місті швидко забуваєш, що таке темрява. Я була першою, хто ввечері перевіряв, чи на місці засув на дверях. Дідусь зробив його із заліза, щоб можна було зсередини зачиняти двері. Мама ще ставила залізний лом, щоб він підпирав двері. Тоді їх неможливо відкрити, навіть зламавши замок. Дивись, тепер собака не зайде далі кухні. Залишиться йому нюхати лише двері до кімнати. Дідусь завжди говорив, що замки для тварин. Перевіряла також вікна і замки дверей, що вели з кухні в хлів. Не наважувалася сказати мамі, щоб запинала вікна шторами, бо не хотіла, щоб мама вважала, ніби я думаю, що хтось там за вікном на вулиці підглядає за нами, вивчає нас, слідкує, наміряючись увійти всередину. Собака знову гавкає. Це був моторошний страх. Кажу чесно, адже й зараз тут, у Фінляндії, можна подумати, що все ж таки завжди хтось може щось заподіяти. Камери, телефони, вуличні ліхтарі, аварійний номер учать ще в школі, якщо його досі ще не знаєш. Але там не було нічого, ні телефонів, ніякого зв'язку із зовнішнім світом, ніяких служб безпеки. Із зброї були лише вила і жердина для сіна. Ми ж були самісінькі в усьому будинку. Навколо лише темрява і повно злочинців, які були раді тому, що тут двійко іноземок, які проживають з естонською мамою. Як же пояснити, що ми – звичайні, небагаті люди, якщо перстень з пальця кожного іноземця був уже справжнім Ельдорадо? Звісно, у нас був одяг, який ми дістали за чималу суму. Але я не хотіла бути вбитою через пару зелених футболок чи через те, що мама політично неблагонадійна, яка вийшла заміж за іноземця і стала агентом капіталістичної країни, і яка буцімто готова покласти отруту хоча б у готелі Віру в рештки їжі, що її дають свиням, з яких виробляють м'ясо, і через яке отрута розповсюдиться скрізь. Тому у Віру залишки їжі знищують, а не дають свиням, як десь це роблять. Не через маму, а через те, що агент будь-якої країни може це учинити. Ніхто з нас тоді в селі у бабусі
не палив. Але під вікнами завжди вчувався запах тютюнового диму. Всі четверо – я, мама, бабуся і собака – були на городі за будинком. Ми були там недовго, але коли зайшли знову всередину, там хтось недавно палив. На килимі у передпокої була грязь від взуття, якого в нас не було. Із тамтешніх кросівок і ботів. Перевіряла засови, гачки, замки, вікна, ломи, всі можливі засоби захисту щовечора. І все-таки хотіла повернутися туди знову. Але не вийде туди повернутися. Що б я тоді робила? Точно не переставляла ці стакани в куток столу. Вони завжди стоять посередині. Була відсутня тільки 2 години. Ох, не подобається мені це. Зовсім не подобається. Мама говорила з бабусею на кухні і водночас слухала місцеве радіо. Чи буде гроза, чи треба їм не спати усю ніч і бути готовими вискочити на вулицю, якщо блискавка влучить у будинок. Ніби досить того, що вона влучає в людей. Цей чоловік був зовсім незнайомий. Прийшов відразу, як тільки ви пішли на вулицю. Побачила у вікні, як він спробував відчинити двері й пройшов навколо будинку. Я присіла, він мене не помітив. Устиг повозитися трохи з замком, але не міг нічого зробити з фінським замком. Добре, що поставили замок Аблай. У цьому районі також процвітало бандитське угруповання з Росії. Вони їздили на вантажівках, і хтось обмовився їм про наші поїздки, про іноземні дефіцитні речі. Може, ніхто й не розказував, що найкраще відвідати бабусину дочку, яка живе за кордоном. Чи їм просто сказали, що бабусина дочка живе переважно за кордоном, і тому бабусин будинок, мабуть, ущерть заповнений імпортними речами. Як і будинок тітки Лінди, адже вона мамина сестра. Анна впевнена, що Лінда соромиться, що насправді це не так. Тому вона зла на бабусю і маму. Чи тільки дратується? Принаймні, Марія злиться. Мама сказала, що Марія зараз у тому віці, коли одяг і думка друзів грають дуже велику роль. Марія – дочка Лінди. Марія ніколи не грається разом з Анною. Марія часом злиться і на Анну. Коли якась вантажівка, сильно торохкотячи, заїжджає у двір, бабуся тягне Анну у схованку, в комірчину між кухнею і хлівом. Закриває двері на гачок, як у будинок, так і в хлів. Засув на дверях у хлів великий і важкий, зроблений ковалем, а засув на дверях, що ведуть у будинок, маленький, куплений в магазині. Замок на дверях є, але Анна ніколи не бачила, щоб ним користувалися. Дужка на замку така куца, що нею не можна користуватися. Анна і бабуся принишкли, слухають. Хто ті чоловіки? Чому бабуся ховається тут, за замком? Але бабуся не дозволяє нічого питати, що тут відбувається, і не розповідає сама. Треба сидіти зовсім тихо. Анна саме вивчила деякі лайки естонською і намагалася обізвати бабусю, але та це помічає, свариться і боїться, що зараз усе піде кепсько, коли Анна згадує чорта. Якби ж Анна щось бачила.
холодна і потріскана бетонна підлога вчувається через тапці. Погріб з картоплею знаходиться відразу за коморою. Такий маленький. Анна думає, чи знайшли б її, якби заховатися там. Але, напевно, там є щури. Де мамка? Чому мама не пішла з ними? Бабусю! Крики чутно аж до комори. Анна дивиться на шафу при світлі лампочки на 20 ватт. Земля пахне. Лампа вся в плямах від мух. Абажура, звісно, немає. Бабусю, чому мама кричить там, на подвір'ї? Грабіжники йдуть геть. Вони вже сідають у машину, заводять її і їдуть геть. Анна і бабуся виходять. Мама стоїть на дорозі і тримає в руці камінь. Готова жбурнути його саме туди, де щойно стояла вантажівка. Вантажівка була типовою для колгоспу. Чоловіки у кузові були в темному одязі, у декого на голові картузи з портретом Леніна. Ну, звичайні робітники. Так можна було спочатку подумати. Кабіна вантажівки була яскраво синя, колгоспно синя. Круглі фари, як порожні очі. Чоловіки сплигували з кузова на землю, при цьому ми з бабусею були вже в схованці. Мама пішла їм назустріч, зупинилася за 5 метрів від вантажівки, і в руці в неї була цеглина. «Що ж ви задумали, паршива банда? Ану, йдіть геть звідси!» І потім перейшла на російську. На мамі був старий домашній жакет, такий самий, як у всіх колгоспних жінок, тільки квітчастий. Згори донизу застебнутий бавовняний халат, розширений донизу, в ньому мама прала білизну, рубала дрова. Якщо тітка, сестри чи інші гості приходили, мама натягувала на себе святковий костюм чи болонєві штани і футболку. Тоді вона виглядала досить імпортно. Справжнього синього робочого одягу колгоспної скотарки в неї не було, лише отой домашній халат. Кітель, халат, сукня, фланелевий до холодної погоди і бавовняний з коротким рукавом для теплішої погоди. Така проста хитрість була найкращим захистом. Жодного разу ніхто із тих грабіжників не міг уявити, що ця криклива баба з колгоспу насправді пані з Фінляндії, яка приїхала в гості. Можливо, вони ніколи не бачили жінок з Фінляндії. Чи взагалі якогось іноземця в капіталістичній країні? Чи вони сподівалися, що мамині ноги мали бути взутими в кросівки з чистого золота? І вона має пахнути дорогим дезодорантом із запахом амброзії? В Анні і мамі мало бути щось дивне, незнайоме, нове. По очах мало бути видно, що Анна їсть банани, а мама п'є каву, чи щось таке недоступне тут. Мама справді демонстративно п'є сурогатну каву при наших відвідинах Естонії. Але гостям готує президент чи юхламокка. Порожні пакети вона заповнювала перед приходом гостей,
бо в неї не було змоги ввести каву всім, а лише тим, кому дійсно треба. Всі гості хвалили, яка смачна фінська кава, зовсім інакша, ніж тут, набагато краща. А вже ж, різниця очевидна, адже вони п'ють усілякі сурогати, а тут раптом нормальна справжня кава. Під усією прозорливістю, досвідом, знайомством із тюремними щурами і заляканими очима з-під робочого одягу ховалося таке здивування, що не було іншого способу, як тільки відступити. Бабусин будинок був такий самий, як і всі інші в селі. Дашок над вхідними дверима, очеретяна стріха, яку дідусь щоосені поновлює, щоб не протікала. Піони і ротики садові, обабіч стежки – цеглини. У дворі алюмінієве корито з водою для ніг. З відра помиї виливаються у канаву, а у мами – калоші. У дворі колодязь, з якого носимо воду. На задньому дворі сінник, куди не можна потрапити зсередини. Такі самі сірі дошки, як і у всіх сінниках. Фундамент у хліві такий самий, як і всюди. Таким самим парканом відгороджений сад і яблуні. І насосний відстійник перед дверима. Купую квітчастий домашній халат із хаапсалу у 1994 чи 1995 році, ношу його вдома у Фінляндії. Зараз вони вже зникли з естонських магазинів. Я їх більше не бачу. Лише на згорбленій бабусі в селі. 1974. Ще є місяць до того, як дозвіл на проживання за кордоном закінчиться. Звісно, можна було б узяти ще один ордер, який діє ще 3 місяці, і чекати знову на дозвіл магістрату одружитися. І, звісно, знову сподіватися, що дозвіл на перебування, віза судженого і час прийому в магістраті співпадуть. Адже фін не розуміє плутанини з паперами і нескінченних дозволів. І Катерині доводиться самій розбиратися з усім, перезаповнювати анкети і добиватися різних дозволів. Найпростіші справи завжди заплутані. І фін надсилає Катерині з Москви листівку, на якій написано: «Це божевільне місто. Тут не працює телефон, як і багато чого іншого». Розслідування справи Арнольда все ще триває. Катерина пише закохані листи до Москви, але тут дуже холодно і мерзнуть руки. Писати важко. Не звикла до цього. Думає про інше, а не про те, що писати. Якщо тата ув'язнять, вона не зможе вийти заміж за фіна. Так само не зможе й виїхати з країни. Якщо тата ув'язнять, вона більше ніколи його не побачить. Якщо тата ув'язнять, його вб'ють роботою, холодом, голодом чи просто побиттям, що буде найлегшою альтернативою. Не можна, щоб тата засудили. Ми робили те, що казали нам у КДБ чи міліції, що нам не можна мати справу ні з ким із країн Східного блоку. Усіх їх називали такими. І при цьому не мали на увазі таких жінок, як мама. Йшлося про доносчиків, стукачів. І не треба було мати справ із фінами також, адже
службовці СУПО прийдуть допитати і їх? Ніколи не запитувала у мами, чого не можна розповідати СУПО. І чи було таке взагалі? Окрім того, мама не хотіла нічого такого. Співпрацювати з кимось. Чи, точніше сказати, ми не хотіли. Мама і я. Так було найкраще. Чи наймудріше. Чи раціонально. Для мого блага. Для її блага. Для того, щоб нам обом було добре. Коли не спілкуєшся ні з ким, немає зрадників. Їм не можна давати навіть можливості. Так само уникали розмов про напівкровок, пліток зі знайомими, розмов із сусідами, пояснень із родичами, розмов від душі за чашечкою кави, постійних запитань, чому мама не на роботі. І через те, що дорослі говорили завжди при дітях, а діти не вміли брехати і запитували про те, що почули з вуст дорослих, але ніколи не наважувалися запитати прямо. І мені не було ніякого сенсу приводити додому подруг чи йти до когось у галасливий будинок, щоб попити соку. Сік я могла випити і вдома, та ще й із кексами. КДБ і СУПО були фактично всюди. Хто завгодно міг бути вербувальником КДБ. Хто завгодно міг запропонувати провести в багажній сумці щось кудись. Це міг бути чоловік, який заговорив на автобусній зупинці про погоду. Чи ота дівчина, яка прийшла до кафе, сіла за столик біля вікна і почала читати газету. Потім узяла гаманець і пішла по морозиво. Поклала гаманець назад у сумку. Дістала звідти носовичок з оранжевими квітами. Висякала ніс. Поклала у вицвілий пакет жовто-зеленого кольору, який є одним з тисяч таких самих пакетів, зроблених з екологічно безпечного пластику, а від них на вулицях просто жовтіє в очах. Бо хтось вигадав запаковувати землю для квітів, яку надсилали до Франції, в такі чудові пакети, що ставали прекрасними, витривалими пластиковими сумками. А у порівнянні з місцевими полотняними торбинками ці пластикові турбосумки були цілком західними. Це міг бути чоловік із люлькою, який сидить у машині на стоянці будинку навпроти. Сидить уже кілька годин поспіль. Чи той, хто постійно торкається своєї голови, штовхає всіх на вулиці і весь час вибачається. Йому обов'язково треба оплатити рахунок з хімчистки. Це могла бути кучерява жінка, яка сиділа біля мами в літаку з Москви до Талліна. І все намагалася прочитати, що мама писала у своєму календарі. Питала її думку про новини в газеті, видавців, головного секретаря партії чи його дружину і її сукню. Хвалила мамині парфуми і питала, звідки їх відірвала. Мамину помаду кольору розквітлої троянди, а також мамині босоніжки. Диво, який колір! Таких не дістати ніде в Радянському Союзі. А мама ж громадянка Союзу, так? І ніхто їй їх не привозив? І в неї нема чоловіка-іноземця? Чи є? І жінці так сподобалася мама, що вона запросила її на каву наступного дня і дала свій номер телефону в Талліні.
Адже так важко здибати близьких по духу людей, правда ж? Мама навіть не підтвердила, що живе в Таліні, але кивнула на знак згоди піти на каву. Блиснувши зубами, жінка ніжно обійняла маму, і мама думала, що вже більше ніколи її не побачить. Але вона через тиждень прийшла поговорити з мамою в магазин біля її будинку в Мустам'які. Який збіг! Вона саме живе тут неподалік. Жінка засміялася і сказала, що це нічого, що мама не прийшла на каву в домовлений час. Не завжди ж треба тільки розважатися. Але тоді, іншим разом, ну, може, навіть і зараз, було б чудово подивитися мамин будинок. Якщо вона візьме тістечок, то, може, мама приготує кави? Доносчики КДБ зазвичай не обтяжені розумом. Стукачем могла бути і та жінка з грудним голосом, що дзвонила у Фінляндії і з Фінляндії, з центру того ж таки провінційного містечка, яка сказала, що взяла мамин номер в СУПО, коли отримувала фінський паспорт. Наполягала на знайомстві. Адже вони з однієї країни, було б чудово зустрітися за кавою, правда ж? Мама ввічливо погодилася на зустріч, але, звісно, не пішла. Дочка тієї жінки з грудним голосом потрапила пізніше в один клас з Анною. Передусім, дівчина сказала Анні, що її мама – естонка. Тільки після цього назвала своє ім'я – Ірен. Анна радіє. Всередині щось здригнулося, ніби там народжувалося маленьке сонце. Але Анна не каже нічого. Сестра. Анна та Ірен стали найкращими друзями. Анна ніколи не говорила нічого, що могло видати в ній естонку. Вони взагалі про це не говорили. Але одна спільна таємниця у них обговорювалася. Маленькі таємниці є, звісно, у кожної дівчинки, але ця така велика, що їй немає ніякого діла до тих маленьких таємниць. Це їжа. Вживання їжі. Спільне читання рецептів. Крадіжка книг про приготування з книгарень. Полювання за булочками до кави та тортиками у магазинах. Бігання в різдвяні свята з магазину в магазин, слідом за Дідом Морозом. Ірен спочатку важила менше за Анну, бо Анна щодо їжі була завжди охоча. Хоча дівчата були одного зросту і найвищі в класі. Через 3 роки змагань Анна змогла скинути вагу аж так, що стала важити менше за Ірен, що завжди пробуджувало в Ірен бажання прохати поради в Анни. Ірен виросла ще більше і постійно відчувала себе все огряднішою. Це, звісно, не годилося. Ірен хотіла схуднути, і Анні треба було розказати, як це їй вдалося. Анна давала поради Ірен у шкільних коридорах, у перервах між уроками, по телефону, всюди. Анна раділа. Ірен справді як сестра. В той же час Анна злякалася. А що, коли Ірен знову стане важити менше, ніж Анна? Ірен має бути більшою за неї. Анна не бреше, коли Ірен питає про калорійність
макаронної запіканки і рибного біфштексу. Ірен така лінькувата, щоб усе збагнути, що обман був би легким. Анні лише не зрозуміло, як жінка взагалі не усвідомлює, скільки калорій вона споживає. Вживати картоплю Анна перестала ще перед тим, як почала оті витівки з їжею. Коли це почалося, бажання солодкого почало займати в голові Анни все більший простір, аж поки місця для чогось іншого вже не залишилося. Все інше, окрім солодкого, було зайвим, на думку Шлунка. Ніяка гаряча їжа не була достойною, безпечною їжею. Але, з іншого боку, не пробуджувала заборонених бажань. У вживанні гарячої їжі не було нічого доцільного. Навіщо їсти картопляне пюре, якщо можна охоче з'їсти щось, чого насправді бажаєш і хочеш? Чи щось, від чого точно схуднеш, скажімо, огірки чи помідори? 15-річна Анна може і не їсть так, як усі, ну і що з того? Анну не нудить, у неї немає недобору ваги. У Анни немає таких харчових проблем, про які пишуть у газетах. Анна лише вигадала спосіб, як їсти те, що хочеш, між іншим, не поправляючись від цього. На якомусь уроці рідної мови треба зобразити власне дерево роду. Ірен і мені довелося читати власні роботи. Ірен спочатку розказала про те, що її дідусь із Білорусії, звідки приїхав сам на потязі. Я не здивувалася вголос, чому всі родичі не приїхали слідом. Хоча й варто було. Це ж дивно. З усіх інших країн, у тому числі з Росії, родичі виїжджають слідом. Ну, правда, ніхто в класі не звернув на це уваги. Я ж знала, що дивного було в розповіді Ірен. Не запитала про це в Ірен, і згодом це зайшло б занадто далеко. Про деякі речі просто не говорять. Після дерева роду Ірен прийшла й моя черга. Я вигадала Матіаса, який був сільським крамарем десь із Хаме, і Алму, яка була його дружиною, і їхніх трійко дітей, з яких виросли пожежники чи щось таке, ну, досить звичне для великого міста. В Гельсінкі часто вигадують родове дерево чи забувають старе. Примітка. Хаме – одна з провінцій Фінляндії. Ірен не виказала нічим, що вона здогадалася, що я брешу про своє родове дерево. І коли я дивилася на Ірен, її віра в мене переповнила мене такою впевненістю, ніби це все правда. З допомогою Ірен це було дуже легко. В інших якісь анекдоти про свій рід. Вчитель питає їх додатково, і всі жваво обговорюють. А мені пощастило, що в мене така проста розповідь, що вже нічого питати. Ірен сидить непохитно. Рівна шия, тонкі руки на парті не тремтять. І коли на уроці історії говорили про Радянський Союз, я не піднімала навіть голови і руки, коли говорили про білих і червоних у Фінляндії. Запитали, чи є в когось щось розказати про свій рід,
і таке інше. Ні в кого з усього класу не було нічого, хто б міг щось додати. До чого тоді було це запитання? Ніхто не цікавився, ніхто нічого не знав. Вони були абсолютно байдужі. Я не могла зрозуміти, як вони могли забути, як могли не знати. Події, які відбувалися за кордоном 50 років тому, залишили свій слід і до сьогодні. Сліди бомбардування в центрі міста. Сибір проковтнув половину родичів і посіяв страх в іншої половини. Але ж тут, у Другій світовій війні, Ріббентроп і висадка морського десанту в Нормандії. Ці хлопці, які захоплювалися війною і знали, який на вигляд пістолет Макарова і які рушниці у піхоти. Лише кілька разів за весь час навчання в школі мені випало захищати росіян і естонців, їх усіх. 130 різних народів. І я була трохи запальна з тими, хто суперечив мені, навіть дещо агресивна і впевнена в своїй перевазі. І майже викрила себе. Вже п'ятирічною я знала, що найбільшою державою в світі є Радянський Союз. У мене був пляжний м'яч, на якому був зображений червоний прапор Союзу. Але мама змусила мене мовчати. Звідки я знаю те, чого не повинна ще знати? І тому краще було приховувати всі мої знання. І м'яч також. Знала, що на гербі Естонії три леви, бо у дідуся була така коробка для цигарок. І я знала, що її треба було ховати в шухлядці з бабусиними шарфами, бо володіння такими речами вважалося злочинним. Знала про уколи, які давали після окупації всім людям. Але дідусь був занадто п'яний, щоб іти кудись. Чи була у цьому уколі якась така речовина, як в армійських гальмах, за допомогою якої робили так, що чоловічі пеніси ставали нечутливими і млявими? Чи страх просто зробив з цих людей овече стадо, яке не наважувалося навіть бекнути? Хоча я не вживала слова «окупація», як і будь-хто інший. Це був лише прихід червоних, поширення червоної напасті і їхній прихід. Тих, хто прийшов за Нарви. Чи ті, хто прийшли з Сибіру? Росіяни. А коли запалювалась, спокійність Ірен змушувала мене повернутися в рамки. Досить було лише відчути її поряд. І мені знову вдавалося стати врівноваженою. Перш ніж Анна навчилася рахувати калорії, вона виробила правила споживання їжі. Спочатку вона відмовилася від їжі після 6-ї вечора. Це було б легко, якби Анна не лягала спати так пізно. За 5 хвилин до 6-ї Анна запихала останній шматок пирога до рота і мюслі, майже давлячись. На сніданок таку їжу, що можна їсти скільки завгодно. Згодом Анна зрозуміє, що із сніданками покінчити найлегше, бо після цього йдеш до школи, і там уже не будеш кожні 5 хвилин перевіряти, що є в холодильнику, де всі ті самі сирки і йогурти стоять, як і 5 хвилин тому. В школі
Анна зосереджується на заняттях, отже сніданки точно треба викинути. І через те, що в школі Анна не їсть гарячого, лише блефує, вона починає їсти тільки після школи. Після того, як вони з Ірен покатаються на велосипеді, коли вже майже шоста, і треба швидко бігти до холодильника. У дні зважування Анна підтримує Ірен, бо для неї це карний день. Тоді Ірен дізнається, скільки важить. Мама Ірен записує її показники у спеціальний блокнот калорій. На його обкладинці фото Ірен з кісками і роздутим животом. Дата, зріст, вага. Раз на тиждень. Ірен не була слухняною. Дурна Ірен. Ірен погана. Це можна прочитати на сторінці блокнота Ірен, яку саме заповнює її мама. Ірен знову з'їла забагато. Де Ірен узяла понаднормову кількість продуктів? Мама стежила за кожним шматком, який Ірен клала до рота. За кожним ковтком. І мама не може зрозуміти, як таке взагалі можливо. Мама Ірен наказує їй відповідати. Вага Ірен важлива, адже її мама схильна до повноти. А Ірен не можна ставати теж такою. Ірен має почекати, поки вийде заміж. Потім їж скільки завгодно. Так само робила мама Ірен. Замолоду вона була такою стрункою. Потім вийшла заміж, народила 4 дітей і розповніла. Розлучення ніяк не вплинуло на стан речей. Інколи Анна ховається в кімнаті Ірен і приносить з кухні зроблені мамою кекси і яблучні пироги. Коли Ірен боїться, вона їсть навіть у дні зважування. Аннина мама пече дуже смачні пироги і кекси. Мама Ірен не пече. Ірен сама пече, якщо хоче чогось смачненького. Або просто йде до Анни. В Анни завжди є, якщо й не готове, то хоча б заморожене. Коли Ірен прийшла вперше, вона здивувалася, бо ні в кого не бачила такого заповненого холодильника. І спитала, чи Анна не переживає, коли не з'їсть пирога повністю, а залишить шматок у холодильнику. Ні-ні, таке Анну не турбує. Пиріг же спечено спеціально для Анни, і її батьки не їстимуть, поки не впевняться, що Анна не буде його їсти. Татко, може, і взяв би шматочок, але мама забороняє. Тато не потребує якихось вишуканих страв. Ірен розповідає, що з нею сталося, коли вона була такою маленькою, що не могла дотягнутися до хліба, що лежав на столі. Ірен попросила маму дати їй хліба, але та наказала взяти стілець. Ірен узяла табуретку, поставила біля столу, стала на неї, але стіл був порожній. Мамин коханець уже встиг зробити з того шматка хліба собі бутерброд. Ірен та Анна танцюють. Танцюють зі знайомими хлопцями. Купують однаковий одяг. Однакові рукавички з хутром по краях. Однакові мокасини. Улюблені цукерки на вагу. Гойдаються на гойдалці після школи. Гойдалку у старших класах замінюють більш дорослими іграми. Вони змовляються між собою по телефону і всіма можливими способами домовляються про побачення з якимось хлопцем,
призначають зустріч на стоянці одного з будинків, приходять, дивляться з-за рогу і регочуть так, що аж луна йде на весь двір. Ми не віримо в кохання. Стосунків без рад не буває. І кожен чоловік, який дрочить на автобусній зупинці, а потім приходить на паркову, це лише підтверджує. Кожен чоловік у стареньких закоротких штанях лише підтверджує те, що ми завжди знали. Те, що в сексі можна, у коханні не довіряють. Можливості чоловіка треба перевіряти заздалегідь. Чоловік зраджує як мінімум подумки. Тому Аннина радість зникає, коли вони їдуть. Мама, Анна і тато на дачу до татового колеги. Юсі – Аннин хрещений батько. Його улюблена фраза – «Біля мене жодна жінка не засне». Мама каже, що ніколи не бачила такого негарного чоловіка, низького і некрасивого. І таких високих, молодих і красивих хвоїд, як ті, що приїжджають до Юсі з Москви. Мама ніколи не бачила Юсі з однією тією ж дівчиною двічі і знала, що він часто буває за кордоном. Але Юсі – найкращий татків друг. На подвір'ї дружина Юсі смажить сосиски і скаржиться, що бідолашний Юсі так утомлюється у відрядженнях. Оці поїздки по роботі такі виснажливі, що він навіть не має сил зайнятися грилем, хоча на початку їхнього знайомства це було його улюбленою справою. Просто кумедія. А Юсі відлежується під боком у якоїсь кралі після кожного відрядження. І мама намагається не проговоритися про це, коли слухає балачки дружини Юсі. Анна стоїть неподалік і бачить, як на маминому обличчі проступає бажання запитати дружину Юсі. Вона справді нічого не знає? І невже вона настільки дурна, що цього не знає? Невже дружина Юсі не розуміє, що його втома від тижневого запою і постійного похмілля? Не розуміє, що піклування про своє фізичне здоров'я, постійне купування різних вітамінів робиться лише з однією метою – задовольнити московських молоденьких хвоїд, щоб вони не могли відмовити? А відвідини дачі Юсі – виняток. Мама перестала спілкуватися з усіма татовими знайомими після переїзду до Фінляндії. Мама каже, що не може терпіти їхніх дружин, отих тупих корів, їхніх фізіономій. Так само вона не має охоти навідувати їх удома, і ці бикуваті чоловіки ніколи не зайдуть до її будинку. Під час відпустки тато з колегами зовсім не зустрічається, але завжди зустрінеться хтось, з ким тато був у поїздці десь у Радянському Союзі. І тоді мама хутко йде чекати в машині, а Анна залишається перебирати речі у корзинці з продуктами. Ніхто з тих чоловіків не дивиться прямо на Анну чи маму. Ніхто з них не представляється, ні з ким Анна і мама навіть не говорять. І Анна розуміє, що і тато цього не хоче. Одного разу він не дозволив старому другові прийти до них додому, але, можливо, на думку тата, це було найкращим рішенням. Ті чоловіки належали до зовсім іншого світу, іншого життя, інших спільних вечорів зі своїми жінками. І коли тато нарешті сідає в машину, він роздратований і веде машину дуже швидко, різко гальмує, не каже жодного слова, сідає дивитись телевізор, поки Анна з мамою розпаковують пакети. Ірен і я
ніколи не говорили про те, звідки ми так добре знаємо про всі чоловічі зради і татові стосунки з різними Наташами. Тоді ж нам довелося виокремити те, про що ми не говоритимемо. Зосередилися на дуже невинній розмові про їжу. Інших же питань не торкалися. Але ми обоє знали. Сестри. Коли мамині знайомі з Естонії приїхали відвідати Фінляндію, вони зайшли і до нас. Але мама не відчинила їм дверей. Дивилася з балкона, як вони йшли геть. Ми ніколи навіть не дізналися, хто вони були. Коли раніше суворі правила в'їзду оберігали нас, то після послаблення кордонів усілякі підприємливі люди приходили і стукали в наші двері, починаючи від молодшої сестри чоловіка Марія і закінчуючи хлопцем, якого мама востаннє бачила ще в школі. Люди, яких ми ніколи не зустрічали, але які знали когось, хто знав нас. Якщо якийсь близький знайомий попереджав про приїзд заздалегідь, мама вигадувала щось таке, чого не можна було спекатися. І все-таки інколи доводилося когось зустрічати, через щось переживати, чогось соромитися. Маму це дратувало. Естонська мова у фінському провінційному містечку. Прогулянки з естонками фінським містечком. Як вони відрізнялися на тлі вулиці своїми округлими стегнами, босоніжками на високих підборах, яскравою губною помадою, в той час як переважна частина фінських жінок носила спортивні брюки, футболки, джинси і кросівки – без помітного макіяжу. Мама злилася через це. Дуже злилася. На щастя, мені не треба було йти ні з ким у місто по магазинах і показувати різні місця. Хтось знайомий міг трапитися на зустрічі, і що тоді? Не знаю. Чи хоча б Ірен? Ні в якому разі не можна натикатися на Ірен. Або на її маму. Це було б кінцем світу і всесвітнім потопом. Коли мама з естонськими знайомими виходила на вулицю, мене залишали вдома. А раптом би мама зустріла якогось мого знайомого. Хто знав би і мою маму. Як, наприклад, Ірен. Але мама ніколи не розповідала мені ні про кого, тобто ніхто не дізнався нічого. Напружувала м'язи з приходом гостей аж до судом. А якби гостей побачив хтось на подвір'ї, хто прийшов покликати мене гуляти? Або, скажімо, Ірен раптом прийшла б провідати мене. В Ірен просто дар робити такі візити без попередження. Вимкнули дверний дзвінок. А раптом? І все ж було щось дивовижне, коли гості досліджували, як працює пилосмок. Або дзвеніли кавовими чашками. Я не хотіла похвастатися всіма перевагами життя у фінському містечку. Опаленням у всьому будинку чи пультом дистанційного керування відеопрогравачем. Рівними дорогами чи магазинами з білосніжною підлогою. Я просто за ними спостерігала. Як за немовлям, що тільки вчиться ходити. Коли Анна перестала їсти гарячу їжу у Фінляндії, вона перестала її їсти і десь інде. Хоча раніше дуже любила відвідувати талінські ресторани, такі як Віру, Глорія і Асторія, де завжди замовляла котлети по-київськи і солянку. Натомість під час кожної подорожі в Естонію
Вона накидалася на тістечка з такою швидкістю, що здавалося, в неї була дюжина ротів. Пізніше Анна вподобала в Естонії фінський шоколад, який після незалежності можна було купити в будь-якому кіоску. До того ж він був набагато дешевший, ніж у Фінляндії, практично безкоштовний. Найсмачнішими були шоколадні палички Мерілін, які у Фінляндії вироблялися лише на експорт. На кекси Доміно Анна не реагувала, хоча фінські пенсіонери дуже їх полюбляли. На додачу до шоколаду Анна звикла купувати колготки Вольфордія, а їх можна було знайти за набагато нижчими цінами, ніж у Фінляндії. Коли звичка не їсти після 6-ї вечора почала здаватися недієвою, Анна перейшла на підрахування калорій і випробовування голівудських дієт – чудо-супів, дієти Аткінса, дієти стюардес, дієти тисячі калорій – міняла дієти, викидала із списку продуктів те, що не входило до списку тої чи іншої дієти, аж раптом помітила, що з нею щось не те. Анна спожила 1000 калорій протягом тижня, вживаючи лише хліб, а вага не змінювалась. Анна перестала їсти хліб. Ну, це так, марно. Завдяки дієтам Анна навчилася їсти все, до чого раніше навіть не торкалася. Все, де було мало калорій. Огірок підходить, який би він був несмачний. Зелена цибуля, редис, квашена капуста. Хліб погано, хоча й смачний. Масло погано. Сир, арахіс – усе погано. Люди, які їдять такі погані продукти, завжди дуже цікавили Анну. Як вони можуть? Як їм тільки вдається? Чим довше триває режим харчування беззернових, тим більше хочеться хліба. Тим більше смакує хліб. Але як же тоді? Може їй спробувати тиждень на шоколаді, тиждень на огірках? Потім на воді. Але хіба це має якесь значення? Якщо в Анни буде саме вдалий місяць, ніхто більше не встигав за нею їсти торти і кекси, хоча мама робила їх щонайменше кілька порцій. Але мама щаслива, коли Анна їсть щось, окрім томатів. Анна здорова, красива, розумна, талановита. У Анни немає проблем. Десь є хворі, яких постійно нудить, і вони місяцями лежать у лікарні, але не Анна. Анна отримує стипендію. Вона отримує найкращі бали і грає в шкільному оркестрі сольні партії, а також головні ролі в різдвяних виставах. Анна така гарна, що викладач починає ставити за екзамени Анні 2 оцінки. Одну, як у всіх, а іншу спеціально для Анни, за спеціальною шкалою, яку знає тільки Анна і викладач, щоб вона могла спостерігати, як розвивається її талант. З Анни точно вийде хтось видатний. Мама не любить Ірен і не хоче, щоб вона приходила до Анни. Кожен її візит, хоч про нього знали заздалегідь, був неприємним для мами, починаючи з моменту, коли Ірен натискає на дзвінок і аж коли вона виходить від нас. Коли Ірен у гостях, мама не говорить з нею, як ніби нічого не сталося, і сидить на іншому поверсі, ніж дівчата.
По телефону мама не говорить з Ірен і відразу насторожується, якщо Ірен щось скаже їй, ніби мимохідь. Так, ніби все знає. Така сама, як і її мама. «Ти занадто багато говориш з дочкою тієї шльондри. Ну, які розмови можуть у вас бути? Ти що, не можеш знайти собі більш підходящу компанію? Як ти можеш бути такою дурною пацанкою? Придивися, дочка колишньої шльондри». Це точно справа рук КДБ. «Ну, звідки ти знаєш, як з'явилася Ірен? З власного бажання чи ні? Хіба Анна гадає, що випадково потрапила в один клас з Ірен? І ніхто цього не підлаштував? Що це все просто так? Але, Анно, хіба в школі було мало незаповнених класів? Чому ж тебе перевели в той клас? Хіба тобі це не дивно? Хіба в тебе немає інстинкту самозбереження? Дурна. Якраз такі легковірні й потрібні КДБ». Мама не могла знести думки, що Ірен саме зараз може риється на поличках у шафі. І вона це побачить, коли повернеться до неї обличчям. І, звісно, приліплює жучки для прослуховування по всьому будинку. «Але ж, мамо, нам же немає чого приховувати. Правда, мамо?» «Щеня цієї шльондри більше ніколи не переступить поріг нашого дому. Ясно?» Мама Ірен була саме тою жінкою з грудним голосом, яка запросила її на каву і намагалася заприязнитися. А раптом це помилка, і то був хтось інший. Не так багато людей, які прийшли звідти, щоб виявитися випадково в одному і тому ж провінційному містечку. Але якщо мама все ж помилилася? Ні. У цієї жінки така сама вимова, такі самі історії і теми для розмов про життя. За такий же зовсім короткий термін отримала фінське громадянство, і вже тиждень по тому її батьки приїхали до дочки в гості. Коли навіть папери не можна привести до ладу такий короткий час. Ця жінка з грудним голосом говорить про одні й ті самі речі. Ти можеш повірити, що це випадково, Анно? Але Анні подобається Ірен, і мамині розмови не справляють жодного впливу на це, як і на те, як мама Ірен поводиться і що говорить. Анна не звертала уваги, хоча мама Ірен питає Ванни про це, і хоча Ірен ніколи цього Ванни не питала. Анна, власне, говорила з Ірен зовсім про інші справи, і раптом якось мама Ірен запитала про це в машині, де сиділи Анна, Ірен, новий коханець мами Ірен та її сестра. Запитала ніби між іншим, але досить чітко, так що запитання не можна було уникнути, зробити вигляд, що просто не почула. Вона спитала, чи добре Анна говорить естонською. Анна відповіла дуже обережно, що, звісно, вона може щось сказати, і потім у неї більше нічого не питали. Ніхто не розвивав цю тему. В Анни застигла кров у жилах, шкіра покрилася маленькими краплями поту, губи побіліли. Чи збирається хтось питати в неї ще щось? Чи почнуть питати про маму? Якщо вона збреше,
чи знає мама Ірен правду і раптом скаже тоді, що Анна трошки прибріхує. Чому це? У Фінляндії не вірять у те, що вважалось правдою в Радянському Союзі. Не можна було сказати, Супо заборонила, чи що мама боїться, чи що вони думають, що мама Ірен – агент КДБ. Хоча ніхто в маленькій машині більше не порушував питання про знання естонської, всі говорили лише про школу, вчителів, сусідів, про звичайні речі. Анна відчувала себе роздягненою, оголеною, ображеною, обмацаною посеред білого дня в людному місці. Тому вона замкнулася в собі. Мама Ірен лише хотіла, щоб Анна і її мама знали, що й вона знає. Що вона все знає. Що вона і є тією жінкою, яка дістала номер Анниної мами в Супо, яка запросила маму на каву і на яку вона ніколи не прийшла. Ірен у дворі і в школі називають російською шльондрою і російською вагіною. Її мама говорить дуже голосно на батьківських зборах на жахливому діалекті і знайомиться з усіма присутніми там батьками. Ірен ніколи не виглядала стурбованою чи зляканою, хоча вся школа знає, що вона росіянка. І Ірен ніколи не видає Анну. Ні тоді, коли вони посваряться, ні в найгірші дні, ні зі злості, ніколи. Лише може щось сказати чи подумати погане. Навіть нема багатозначних поглядів чи неоднозначних натяків. Хоча Анна і важить менше, ніж Ірен, незважаючи на постійні зусилля Ірен над собою. І мама Ірен помічає цю різницю і постійно радить Ірен брати приклад з Анни. Тоді Анні важко бути на стороні Ірен, але вона не може сказати щось гидке її мамі. Так само не може сказати нічого самій Ірен, на чиєму обличчі нічого не видно. Анна не може підібрати правильних слів і тоді, коли батько Ірен хоче бачити на додачу до довідок про успішність Ірен також і довідку Анни. І рахує десятки Анни. Вона не може сказати нічого, що було б схвально для Ірен. Ірен не натякає ні на що. Навіть коли Анна дає їй велику парасольку і каже, ніби мимохідь, що їй вона потрібніша більше, ніж Анні. Ця парасоля – насправді чоловіча. Вона така велика, що закриває обличчя. Анна хотіла саме таку. Але це було за 5 кілограмів до того, як вона запропонувала її Ірен. У тої така погана шкіра, що їй треба було просто заховатися під парасолею. Іншу, червону парасолю Анна могла б використовувати сама, адже вона ще жодного разу її не діставала, бо та смердить пластиком і прозора. Як би не дощило, Анну можна було б повністю розгледіти з-під парасолі. Анна важить 50 кілограмів. І це можуть помітити всі. До того ж, Анна – хоче сама дивитися на своє відображення у вікнах і дзеркалах. І ту, другу парасолю, треба було б піднімати так, що вітер і дощ боляче шмагав би в обличчя. І парасоля занесла б дівчину туди, куди хоче вітер. Мама питає, чи впливають на Ірен розмови її мами. Анна каже, що ні. Адже ж ні?
Чому тоді Ірен завжди говорить про прилади для прослуховування і шпигунство? Чому улюбленою грою Ірен є шпигунство, яку дівчата самі вигадали? Чому Ірен читає статті про те, як готувати каву, щоб уміти її варити краще, ніж інші? Чому Ірен хоче постійно ритися в різній корисній інформації в нашій шкільній канцелярії? У записниках кураторів, записах психологів. Чому Ірен завжди у таких місцях і чому знаходить ці місця? Не кожній 10-річній дитині прийде в голову заглянути до вчительської сумки, коли та повернулася написати щось на дошці. Не те, щоб Ірен хотіла щось украсти. Але раптом там є якісь листи батькам або щось таке. Анна каже мамі, що немає нічого, що змусило б її відмовитися від Ірен. Невже? Анна не заперечує, що мамині підозри можуть мати підстави. Але Ірен вона все одно не кине. Ірен – найкраща подруга Анни. Анно, слухай. Мама Ірен влаштувалася на роботу у відомство, яке займається справами економіки і торгівлі із закордонними державами. Вона часто міняла роботу і дуже швидко знаходила нову. «Що тоді?» – Анна кричить. «Анно, мама Ірен живе в орендованій квартирі. Сама виховує 4 дітей, але подорожує по всьому світу. США, Іспанія, Париж, Лондон, Німеччина. І тільки в 5-зіркових готелях, у першокласних готелях. У 5-зіркових готелях і ніколи не торгується. Ну, якийсь прийнятний рівень життя має все-таки бути, Анно? Ця сім'я подорожує в той самий час, коли соціальне бюро платить за дитячі окуляри. Що тоді? Це теж випадковість? Я не хочу дитини такої жінки в своєму домі. Коли Ірен та Анна здійснюють спільну подорож до Талліна, вони йдуть ночувати до маминої знайомої Юлії. Юлія не знає нічого про Ірен, окрім того, що вона однокласниця Анни. Але Ірен розказує, що піде ще провідати свою бабусю. На великий подив Юлі, Ірен говорить про свою маму естонку. Анна, звісно, не могла заборонити Ірен говорити про своїх родичів, але не могла й пояснити, що не варто лякати Юлію такими речами. Ну, нічого страшного, в принципі, в цьому немає. Анна не піднімає очей на Юлію, коли Ірен розказує про свою сім'ю, але уявляє все, що написано на її обличчі. Знервованість, обережність, те, що вона скоро зателефонує мамі. Наступного ж дня Юлія сказала мамі Анни, що буде краще, якщо деякий час вони не приїздитимуть до неї в гості. І коли мама Ірен розлучилася зі своїм чоловіком? Чи не тоді, коли якийсь експерт почав досліджувати усі торгові операції і помітив? Ого! Професійний експорт джинсів у радянську Естонію. Хіба це було не до того, як батька Ірен ув'язнили? А хіба згаданий чоловік не той, чия дружина була тією жінкою з грудним голосом, яка дзвонила мамі і запрошувала на каву, про що мама розповіла Супо? І що там сказали?
що добре, що ви не пішли. Нам ще треба трохи з усім цим розібратися». «Що на це?» – скаже Анна. «Чи Анна буде твердити, що мама помилилася?» Але Анна лише міцніше стискає руку Ірен, коли вони йдуть парами під час шкільної екскурсії чи стоять у черзі в їдальню. Анна з Ірен завжди стають парою на уроках фізкультури і разом сидять за партою, навіть коли порядок розсадження учнів міняється. І коли мама й тато раптово їдуть у відрядження, Анна запрошує Ірен в гості. І їм дуже добре разом. Зовсім природно, що Ірен згодом почала перевіряти усіх кавалерів. Цей не помре від бідності. Ну, звісно, матеріальний стан треба перевірити. Омріяна професія для Ірен – це бути коханкою, яку возять на курорти або хоча б у Відень, де можна пити дорогий коньяк, ходити у п'ятизіркові ресторани і отримувати дорогі парфуми в подарунок. А тоді можна кпити з дружин, що перуть шкарпетки. І Ірен посміхається, коли говорить про майбутню професію, яка буде прекрасною. Повноцінне життя в хуторі, радощах і подорожах. Анна не наважується сказати Ірен, що з її звичкою так їсти не вийде нічого. А може буде зовсім інакше, коли мова йде про коханку. Може справа зовсім і не в їжі? Головне – показатися в ресторані, в товаристві того, для кого вибір їжі там абсолютно зрозумілий. І можна в ресторанах читати меню, де все буде знайомим. Ірен після прочитання стількох книг з приготування. Тут безкоштовних рецептів у магазинах буде недостатньо. А в ресторанах упевнено вести довгі розмови про їжу. Ну, можливо, це і підійшло б Ірен, адже вона дивиться кожну передачу про їжу. Адже Анна й Ірен часто спілкуються не так про калорії і схуднення, як про правила приготування їжі. Про вершки якось говорилося найбільше. І про справжнє вершкове масло. 1974. У Катеріниного Фіна, тепер зарученого, з'явилися якісь нові естонські знайомі, до яких він веде Катерину після прибуття з Москви у Таллін. Катеріні не подобається ця сім'я, так само, як і естонці, які завжди крутяться навколо фінів. Знайомий чоловік дуже підлесливий. Як він охав і ахав, щоб оце він запропонував таким дорогим гостям, якби все це у нього було. Катерина точно знає, що можна дістати, що завгодно. Варто тільки зайти в магазин через чорний хід. Це ж ясно, чому так треба. Талінцям нічого не залишилося б, якби все виставляли на прилавках. Російські туристи скупили б усе, ще до того, як естонець чи місцевий росіянин устиг би зайти до магазину. І Катерина знає, що чоловік це теж знає. Огидно. Ой, слухай, якби я тільки був жінкою десь у тебе під боком, яке огидне чоловіче плазування. У вас, фінів, звісно, немає такого. Зрештою, чоловік перейшов на власні проблеми. Він став показувати медалі часів незалежної Естонії. І, звісно, хотів надіслати їх комусь за кордон. Може, якомусь родичеві? Це ж не буде великою проблемою.
якщо їх покласти на дно валізи під час наступної поїздки до Фінляндії. Катерина дивиться на свого жениха. Він обіцяє подумати. Але Катерина знає, що це неможливо, і вона задоволена. Вся ситуація здається награною. Ну, всі ж знають, що нікому не дозволено перевозити по той бік кордону речі, особливо періоду незалежної Естонії, а також гроші, медалі, цінні метали чи літературу. Чи має цей підлесливий чоловік стільки грошей, щоб жениха Катерини затримали на митниці, після чого він більше ніколи не отримає візи або ніколи не зможе отримати підвищення на роботі? Ну, яка користь для КДБ з того, що її наречений потрапить у в'язницю? Я не відберу ваш хліб. Марно стараєтеся. Чоловік розповідає про медалі, їхню історію, хоча Катерина намагається перевести розмову на щось інше, бо не хоче говорити про це з незнайомими людьми. Взагалі ні з ким. Але чоловік уперто продовжує. Один естонський офіцер, який служив у німецькій армії, хотів позбутися усіх відзнак, які засвідчували його приналежність до естонського легіону і вказували на всі його нагороди. Його ім'я було Август. Август переховувався у будинку своєї матері у комірчині між двома кімнатами. Август попрохав маму знищити медалі. А вона, в свою чергу, попросила Анет, сестру Августа, заховати їх. Чоловік Анет Костянтин був комуністом і вирішив винести це на широкий загал після того, як побачив блискучі медалі і випитав у Анет їх походження. Августа оголосили пропалим безвісти. Якщо ж медалі раптом знайшлися, то він ні в якому разі не може вважатися пропалим чи мертвим. Але ж добре бути на власній землі і ще зовсім живим. Фашистська свиня. Чи приховала дружина цього ворога держави? Це ж зрада батьківщини. І що таким людям роблять? Марно Анет намагалася якось задобрити свого чоловіка. Не міг Костянтин захистити дружину після такого злочину. Анет може врятувати лише те, що вона викаже радянським органам потрібного громадянина, тобто Августа. Тоді не треба буде мучити матір цією справою. І не мрій, що діти відправляться з тобою потягом до Сибіру. Моїм дітям не потрібна мати, яка прислуговувала фашистам. Анет нічого не сказала про своє рішення. Служба безпеки знайшла Августа. Підлесливому чоловікові кортіло поговорити про Катеріниного дядька Августа. Ім'я сестри Августа – Анет, і в неї був чоловік-комуніст. І для Августа була побудована схованка в маминому будинку. Ірен переїхала спочатку з фінського маленького провінційного містечка в більше. Потім, через кілька років, і я за нею. В те місто, звідки відправляються лайнери до Талліна. В те місто, звідки завжди ми вирушали до Талліна і в яке спершу потрапляли з Талліна. В передмістя Всесвіту Анни, в Калліо. Між Хвойд в Калліо. Повільні кроки проституток по узбіччю автотраси. Чоловіки, які здригаються від відповіді фінською так само, як свого часу і в Естонії. Уперше це трапилося в порту Талліна,
коли мені було 11. Стояла в черзі на таксі, чекала маму, коли якийсь фінський чоловік попростував у мій бік. Я знала. Знала ще до того, як він підійшов і щось запитав. Я знала, про що він думав. Гай, невже це Фін? Чоловік здригнувся, почервонів і пішов геть. І такі самі ситуації через 10 років у Калліо. Але єдина різниця в тому, що тепер я не ходжу з мамою, як колись. І маму не вважають звідницею. Але все інше так само. Чоловіки, звички, блиск в очах, здригання, від якого цей блиск зникає. Дівчина говорить фінською? Так? Невже вона фінка? У цьому, правда, немає нічого поганого. Хороша професія, хороша... І кахикає, ніби прочищає горло. На кораблі вони думали, що я не розумію фінської, і голосно теревенили про свій досвід із сталінськими проститутками. Так само і в готелі «Віру». Потім вони замовкали, коли підходила мама, і я починала говорити з нею фінською. Тоді, першого разу, на мені була чорна футболка в обтяжку з короткими рукавами, тугі штанці, на ногах в'єтнамки. Була 11-річною, з ростом 160 сантиметрів і вагою 53 кілограми. Коричневе пряме волосся, зовсім без макіяжу. Була занадто неяскравою з обличчя, щоб бути росіянкою, але не зовсім по-фінськи вдягнена. Не хотіла вдягати на себе отой одяг на продаж. Хотіла вже носити власний. А з іншого боку, не могла бути естонською дівчиною. Для цього я не була достатньо жіночною. Не було ні високих підборів, ні короткої спідниці. І в мене не було того, що мама називала візитною карткою. Тобто ходила скромно і навчено, як дівчина, що подорожує разом з мамою і її друзями. І це дійсно була правда. У жіночій компанії завжди є якась дитина. Може, діти дають відчуття якоїсь безпеки? Не може ж мама такої гарненької дівчинки бути повією? А може, просто дітей не було з ким залишити, бо няні та інші дівчата приглядають за дитиною в той час, коли у мами якісь інші турботи. Але була молода, гарненька і досить жіночна. Такою не могла бути тодішня жінка. Футболка також була занадто тугою для фінської дівчини у 1988 році. Та ще й у місці, де постійно багато іноземців. Тобто, зрозуміла ситуація. Скільки? У Калліо зупинки машин поруч і зоровий контакт із чоловіками мене не турбували, хоча деякі дівчата, які потрапляють у такі ситуації, дуже зляться. Я не вмію. Мені навіть на думку не спадало, що це може розізлити. Для мене це було звичне, як зав'язування шнурівок посеред вулиці. Про це вже не пам'ятала через годину. Не дивилася ні на кого прямо. Не повертала голову в напрямку вулиці. Йшла швидко, погляд втуплений донизу. У мене завжди більше сумок, ніж у інших. Не домовлялась про зустрічі на вулиці. Так само не погоджувалася почекати на вулиці, поки мене підвезуть. Не сповільнювала ходи, навіть коли дуже слизько. Не зупинялася, коли зі мною говорили. Не звертала уваги, якщо хтось питав про дорогу або котра година чи щось інше. Заблукав машиною або хотів придбати цигарки.
не ходила надто близько до автомобільних доріг, використовувала обхідні стежки. Вони були дуже вибоїсті, тому проститутки завжди оминали їх, ходили чистішими дорогами. Саме йшла додому. Це мені знайоме, це я бачила. Не почувалася більше в чужому місті. Упізнавала повій на вулицях Кальо як старих знайомих. Навіть перш ніж чула російську мову. Інколи навіть до того, як бачила їх. Мені достатньо було почути повільні кроки, стукіт підборів. Дівчата були середнього віку і ходили парами. Взимку у когось було хутро, але у більшості – прості тілогрійки. Дівчата приходили посидіти на перилах воріт до парку Кінапорі. Чекали. Проводжали поглядами проїжджі автівки. Піднімалися і йшли, коли бачили, що наближається поліцейський автомобіль. Оте щось... Може, було у волосі, яке було занадто довге для коротких стрижок фінських жінок, чи занадто коротке для довгого волосся фінських жінок того віку? Чи в тому, як дві росіянки ходили поряд? Можливо, це було насправді у ході? У похитуванні стегнами. Молоді російські дівчата ходять під руку, ніби вони десь у Москві. Дівчата з Каліо не ходять під руку на кшталт росіянок. Але, може, вони роблять це якось непомітно? Може, це відчуття, що вони звикли до цього? Може, по них видно, що вони ходять так, як ніби ніколи не були на роботі? 1973-й. Що насправді сталося з Августом? Чи так, як воно сталося з Кусті? Софія порпається біля плити. Арнольд скоро прийде їсти, і Лінда приведе дитину, щоб її доглянути. Чому Анет ніколи не говорить? Коли це вона стала німою? Анет не німа. Але не говорить нічого, окрім «ага», киває головою, «ага» на все. Або «ні, не роби». У Анет злобний чоловік, та ще й переконано червоний. Чому Анет не полишить його? Що за питання? Анет ніколи не залишить свого чоловіка. Анет була не такою жінкою. Анет просто не наважилася б. Він поганий чоловік, той Костянтин. В якому смислі поганий? Ну, поганий і все. Коли Ірен переїхала до Хельсінки, я часто приїжджала до неї в гості. Так само Ірен відвідувала нашу провінцію. Я задихалася від суму за Ірен, від того, що була у цьому богом забутому місті без Ірен. Зустріч з Богом і коханцями не були настільки приємні в ті роки, як раніше. Не було таких всевладних відчуттів і ламання фізичних законів, коли лежала в кімнаті, переживаючи голод чи харчові оргії в шлунку. Само собою, це було сумно, хоча б через те, що я не жила одна. Спільне проживання з іншими встановлює свої правила взаємин. З людьми чи з їжею. Мій Бог почав вимагати власного життя. Через це й переїхала. Те, що я живу сама в однокімнатній квартирі, прибрало останні кордони. Сама ходжу по магазинах, сама готую їжу. Не тільки інколи, завжди.
Можу гульнути з їжею коли завгодно, купуючи їжу раз на тиждень чи раз на два тижні. Тепер могла гульнути де завгодно і з іншими наркотиками, але у мене завжди було одне через інше. Тоді зробила це вперше. У власній маленькій ванній звільнила себе від незаперечних правил, що зайві калорії накопичуються у тілі в жир, дотримуючись правила, через яке, починаючи з 10-літнього віку і дотепер, схудла на кілограми, щоб знову їсти будь-що. Коли живеш одна, починати дуже легко. Ніхто не цікавиться, скільки разів на день я ходжу в туалет. Люди навколо мене ведуть ще більш неврегульоване життя, ніж я, і ніхто не знав моїх витрат на їжу. Я називала це свободою. Студентка першого курсу. Перший рік десь далеко від дому. Всі ночі й дні призначені для того, щоб балувати себе їжею. Не надто приємно було жити на каві і капусті. Я вже переситилася огірками, редисом, томатами, ненавиділа нежирний м'ясний бульйон і дієтичні карамелі. А думка про листя салату просто вивертала. Соки Fun Light були гидкі настільки, що навіть для коктейлів я їх не використовувала. І переситилася Ірен. Занадто багато років жила нею. Хотіла поекспериментувати із бажаною їжею добре. Тепер у мене була можливість це зробити. Звільнитися повністю. Дозволити минулому піти. І я дала піти. Без Ірен. Ірен не взяли на навчання. Мене взяли, звісно, відразу і туди, куди хотіла. На другий рік вживання безпечної їжі не могла витримати жодного дня. Ірен ще не поступила на навчання, і з неї не вийшло дегустатора їжі і наступного року. Ми вже не бачилися щодня, не ходили разом пообідати. Ірен не звикла бути на вихідних у барі, як звикла я. Ірен не хотіла бачити інших студентів, які отримали місце в університеті, а я хотіла. Ірен хотіла жити в передмісті, я в центрі. Я хотіла крутитися по магазинах і кафе. Ірен – ні. У мене не було ніяких стосунків, окрім тимчасового знайомства. Ірен почала зустрічатися з хлопцем, у якого були досить заможні батьки, що жили поблизу провінційного містечка. Ірен подавалася з хлопцем десь у центральну Фінляндію. Я ж проводила Івана Купала і Новий рік у барах Гельсінки. Користі з Ірен не було ніякої. Закінчила складувати безпечну їжу. Раніше я використовувала пакети з-під фруктів для сміття, адже в інші пакети воно в мене просто не влазило. Тепер довелося купувати великі поліетиленові пакети для сміття. Ті апельсини, які залишилися в холодильнику, почали гнити. Яблука зморщувалися. Знежирений йогурт у пластикових баночках покрився плямами цвілі. Забула про приймання їжі і зосередилася на її вибльовуванні або на голодуванні. Це було легше, ніж тримати рівновагу між днями корисної їжі і булімічними днями. Набагато приємніше провести 2 години чи годину сеансу булімії, ніж бути разом з нею цілий день. Дуже скоро блювання стало професійним.
Можна навіть сказати, що цей дар був у мене з самого початку, але тільки зараз по-справжньому змогла його виявити. Беззвучне блювання було дуже легким, і якщо його здійснити відразу після приймання їжі, то воно навіть не пахло. Можу робити це навіть у громадських місцях. Наприклад, п'яні люди завжди блюють. І коли не могла більше витримати днів безпечної їжі чи булімічних днів, які тривали максимум протягом 4 тижнів, призвичаїла своє горло так, що зі звуків не можна було зрозуміти, нудило мене чи ні. З тої причини, що мій Бог міг викликати припухлість слинних залоз, як стверджувалося, і потім набухання щік, постійно перевіряла стан свого обличчя і тіла взагалі. Довго вдивляюся в дзеркало, але не помітила нічого такого, що могло б викликати тривогу. Вилиці виглядають навіть краще, ніж 15 кілограмів тому. Деякі кажуть, що від булімії не худнуть, що їжа в будь-якому разі залишається в організмі, і через те, що булімічна їжа багата на калорії, вага тіла не міняється –